Давайте бистренько, цей участок бішком. Сюди приход був, повиривало все на сот. І з цієї сторони вже через 20-30 метрів територія противника. Донбасс, он здесь родился и самый наш. Укриття. Укриття, отбой. Сейчас там... Случаї бувають різні. Противник буває різний. Якщо противник не може взяти нас методом тихим методом, це підкрасти, знаєте, то він буде пробувати методом раша. Методом раша це просто побіжали. Да, там 2-3 зірветься, понятно, тому що у нас заміновані участки. 2-3 зриваються, але ну, я не знаю чим, вони можуть бути під впливом різних препаратів, можуть піти далі. І коли вони залітають вже в окопи, то у нас вириті окопи таким чином, що далеко по окопам вони не прийдуть. Бо тому що кожен військовослужбовець, який знаходиться на цій позиції, знає своє місце під час дії різної ситуації. Уже якщо противник зайшов, там, наприклад, військовослужбовець, там Василь, к примеру, він знає, що він біжить одразу ж на цю позицію для відпрацювання, зараз ми туди йдемо, відпрацювання, тобто і перекриття цього участку. Бо тому що піти можуть не тільки по траншеям, піти можуть зверху. Це якраз. Це що? Це ми туди йдемо. Давайте чуть-чуть ближче, але я до максимуму вас доведу, далі ні. Да. Давайте бистренько цей участок бішком. Як часто стрілкові бої? Кожен день часто. Це як зранку води попити. Глина. Ми в гості. При можливості укріпляємося. Чим ближче ми доходимо до передових позицій, чим чаще треба укріплятися такими досками. Це для того, що йде обвал ґрунту при вібрації, при попаданні. І краще всього, щоб ґрунт западав сюди, а не падав на землю. І з-за того вийде висока траншея, і за обвалу ґрунту виходить низька. І тобто її прийдеться чаще обкапувати. І тут знаходиться основна бойова позиція. Окна стоять із броньованого стекла. Олександр, а ви, здається, казали, що ви були ще прям навчалися, да? На 5-му курсі? Коли Так, я навчався на 5-му курсі, був вже випускником навчального закладу. І через те, що почалась війна, нас випустили за 3 місяці раніше. Тобто на 3 місяці раніше нас випустили, але повністю зі званням, з проходженням всього, в принципі. І ви фактично самі збирали свій підрозділ? Так. Я прийшов в бригаду, бригада формувалася з нуля, і приходили люди по своїм фахам гражданським, цивільним точніше. І збирались, і ми виставляли їх на посади згідно їхнього фаху. Хто якого фаху був, такої, в принципі, на такі посади ми їх і виставляли. Багато цих хлопців з вами 9 місяців вже виходить, так? Всі, які були в началі, у нас були потери, багато молодих хлопців, храбрих хлопців, якими я пишаюсь. Це через те, що противник просто в шоці був від того, що прості хлопці, які не мали ніякого військового образування, не мали ніяких військових спеціальних навичок, деякі навіть не вміли стріляти з автомата. На початку, як ми сюди прийшли, дали таку відсіч, гідну відсіч противнику, що їхні навіть славетні батальйони, не буду їх називати, але неоднократно ми їх відправляли на доукомплектування. Но дивлячись на кожного з своїх військовослужбовців, які знаходяться в мене в підпорядкуванні, може він з виду бути таким, знаєте, якимось, пристаркуватим трохи. Але під час бою ця людина міняється повністю. Тобто я впевнений, що
Противника ніяких шансів немає проти нас в ближньому бою, так як духом наші люди набагато сильніші, ніж ми. Набагато сильніше. І це я говорю не від того, що я це придумав, а я говорю за те, що я це бачив лічно в свої очі. Це непосередньо ця дорога, яка розділяє нас і противника. Ширина дороги 20 метрів. З цієї сторони, де ми, повністю вона ділить, як не ділить, а стоїть в кінці мого лісу. І з цієї сторони вже через 20-30 метрів територія противника. Були моменти, коли противник питався перебігати цю дорогу, забігати до нас в ліс невеликими ДРГ-групами. Ми ж ці всі моменти вже в принципі продумали раніше і зрозуміли, що треба їх запускати в цей ліс, бо і наші там інженерні засоби підготовлені для того, щоб їх зустріти. І також з двох позицій буде вестися перехресний вогонь. І противнику далі, чим 15 метрів після того, як вони зайшли в ліс, далі їм робити нічого. Вони далі просто не зайдуть. Через густоту лісу, інженерне загородження і плотне замінування. 8 років тому назад на перших моїх курсах мені британці внесли в голову таку річ. У війні, так як в естественному відборі, як кажуть, є жертва, є мисливець. І у людини на війні так же само. Либо в тебе разум мисливця, либо в тебе разум жертви. Разум жертви який? Разум жертви, він буде ховатись, йому буде страшно, він буде думати про те, як би там сховатись десь подальше, або десь кудись перебіжати, або ще щось. Разум мисливця, це він буде охотитись, він буде думати, якщо він убіжить туди, як мені вискочить з тої сторони, його вхопить, розумієте? І чаще всього, всі ж прекрасно знають, що якщо він мисливець, жертву все одно він не знайде. Все одно рано чи пізно мисливець знайде свою жертву. То й мені в голову вклали такий, не знаю, може менталітет, я не знаю, як це називається, що думати потрібно завжди як мисливець. Навіть якщо тобі тяжко, на тебе щось давить, думай, шукай шляхи обходу цієї всі ситуації і вискочить збоку, ззаду, вхопить зненацька. Тобто думати треба, як знищити, а не як убіжати. І як вона змінилася от з березня тут ситуація? В березні більше крили, березень, квітень, травень. Зі всього крили, з фосфора. Із фосфору. А літаки теж тут були? Так. Періодично в одній тій самій годині. Так? За розкладом. По них можна було годинник звіряти. А тепер заспокоїлись, думаєте, у них вичерпались боєприпаси? Ні, пролітають все рівно. Так. Наша основна задача яка? Щоб сюди ворог не перейшов, не пішов далі. А так то, Поки успішно. слава Богу. Розкажіть нам про ці стрічки. Це з Бучі, передали діти з ліцею. У мене в самого двоє. Так? Розкажіть. Двоє маленьких, двоє вже взрослих. То заради них. Вони, мабуть, вами пишаються? То я думаю, що таки так їм буде що розказати. Що батько не утік, не заховався за границею десь або ще щось. А прийшов сюди добровольно, і слава Богу. А звідки ви родом? З Кривого Рогу. З Кривого Рогу, так? Як я кажу, я з війни на війну їду, коли в відпуск відпускають. Тут взагалі така у вас, ось війна, вона якби об'єднує, так? Створює якісь такі 100%. товариші на все життя? 100%. Тут більше товариш знається, як так на гражданці. Думаєте, знайшли собі тут друзів, так, на все життя? Тут всі друзі. Всі Як друзі, всі? один за одного. І вирішили назвати в Шервуді, тігри шервудські. Роботи робимо, звісно, багато. Хлопці устають, але більшість розуміє, що... Якщо не ми, то хто? Якось підемо так. відсюди, забунтуємо те, що люди устали. Що далі? Віддавати ці, кожен кусочок території, за який ми боремося, комусь віддавати. Та не комусь, а ворогу. У них як такового вже стратегії у них немає. Хоч вони там і думали, може, щось з 14-го року, що вони там візьмуть всю Україну. Взяли вони Херсон. На долар вони ту валюту ввели на 2 дня. А це якось отут, до речі, відчувається на східному напрямку, перемога в Херсоні?
відчувається тим, що більше на нашій стороні більше просто вже б'ють. В основному що б'ють? Бахмут, наше направлення, Бахмут, Піски. Ну, то есть, ну оце, вони хочуть хоч що-небудь показати, що вони хочуть забрати. Ну, у них же ж цього не вийде. Да. В цих окопах, згідно того, щоб не було в окопах води, окоп виритий зверху вниз. Накладаються дощечки, і під дощечками вириваються ями, в які стікає вода, і з-за цього окоп не намокає так, як мог би намокнути. Далі відкриваються такі щілини, в щілини ховається доповнительний боєкомплект. Це там може бути небагато, там пару гранат, пару пачок з патронами. Це для того, що якщо йде обстріл, ти свій БК відстріляв, ти не біжиш на пункт заряджання, наприклад, а ти біжиш, ти знаєш, що в тебе тут знаходиться БК, ти можеш залягти, собі швидко перезарядитись і далі йти виконувати свої завдання. Є основні траншеї, запасні траншеї і заміновані траншеї. Тобто йде пряма траншея, розходиться в три. Одна основна, запасна, третя замінірована. Тобто ми можемо скерувати вогнем, так само можемо скерувати противника в заміновану траншею. Тобто він бачить, що дві траншеї обстрілюються, третя траншея, йому ж немає де ховатись, третя траншея не знаходиться під обстрілом, вони ниряють в цю траншею і там їх чекають подарки. Це називається пулемет. Ми його показуємо в крайніх случаях для того, щоб противник не визначав точки, де він іменно знаходиться. Кулемет блуждаючий, тобто там, на якому напрямку він більше всього потрібен, там він буде відпрацьовувати. Але він не знаходиться завжди на одній і тій самій позиції. Ось дорога. За цією дорогою в посадці вже противник. Він підходить сюди на розстоянні 30 метрів, кидка гранати. В росіян взагалі є якась стратегія, коли вони йдуть оцей, ви кажете, враж? Є стратегія, це совєтська стратегія. У них командування залишилось тим командуванням, які працювали і працюють по старій системі ведення бою. У них є периметр, який їм треба захватити. Вони спочатку пару днів відпрацьовують там саперами. Тобто сапери лазять, сапери дивляться там мінування, і після двох днів того, як сапери попрацювали, вони кажуть, що все, там мін нема і можна йти в наступ. А ми ж набагато умніше, ніж вони. Вони тільки ушли, ми це поняли, ми одразу за ними йдемо і ставимо нові. Вони тільки ушли, ми за ними ставимо нові. І тобто, коли йде наступ, перший ешелон противника, який наступає, підривається на мінах, а їм же ж сказали, що мін немає, правильно? То відсотків 70 уже особового складу далі йти бажання не мають. Їх далі просто виганяють. Тобто, їм же ж сказали, що мін немає, правильно? А тут перший ешелон пішов, підірвався. Значить, там міни є, і адекватна людина, знаючи, що там є міни, в наступ не сильно хоче йти. От і бувають такі моменти. Чаще всього противник, саме сильне ураження, яке він наносить, це артилерія. От і все. В стрілковому бою вони не вивозять, бо тому що, щоб вести стрілковий бій, треба трошки душка мати. Більше бути духовитим і більше чітко стріляти. А ось вони першою лінією кидають цих новомобілізованих? Звісно. Є такі ще варіанти. Перший варіант для зачистки вони відправляють підготовлені підрозділи з силами вагнерівців, чеченів цих же самих або ще когось. З ними тяжко, бо вони знають, що роблять. Вони вміють стріляти і все остальне. В залежності від того, як підрозділ цей, який йшов на штурм перший, де вони зупинились, замість них стають мобілізовані і укріпляються, або далі йдуть. Тобто, а вони далі відходять чи на комплектування, або на відпочинок. Тобто прямого натиску від початку до кінця силами підготовлених підрозділів у них немає. Тому що вони швидко закінчуються. Вони вони всі сильно храбрі, але й сильно дурні. Тому що лізуть напряму
думаючи то, що ми безтолкові, не наставимо їм там пасток різних, не щось. Ну так ми наставляємо пасток і при можливості даємо їм хоча б забрати своїх людей. О, це вже наші ложать по ним. Да, мелодія. Вам 28 років. 28, так. Ми бачили, що дуже багато так справді старших бійців. Як у вас комунікація зі старшими? Та все добре. Вони розуміють, що є командир. Якщо я в військовій справі знаю більше них, то вони обов'язково потрібно їм слухатись мене. Я ж, наприклад, не в столярні десь там, де вони столяри, а я не знаю про столярну нічого. Як я можу командувати в столярні, там, де я не знаю нічого, правильно? Тобто, якщо я навчався, я знаю в військовій справі деякі моменти, знаю, як правильно відреагувати і який наказ дати. Тобто вони розуміють те, що в деяких сферах я знаю більше, ніж вони. І можу правильно зреагувати і дати команду. Вони мені довіряють, і вони до цього відносяться як до мене, як до командира в першу чергу. А потім вже в неформальній обстановці ми можемо сісти з ними. В неформальній обстановці я для них друг, не командир друг. Можемо пройти тут по відкритій поки. Тільки швиденько. Все, тут з людьми можна пообщатися. Тут публіка серйозна. Это Донбасс. Донбасс? Донбасс, он здесь родился. И самый наглый. Фронтовий кіт. Клас. Самый наглый. Це наша душова. Все, звісно, не доробили після обстрілу, а так поробили ленти, оце ж такі на 12 вольт. Сюди приход був, повиривало все нас, оце накриття було повністю, ми просто зробили так для себе. А так, Богу дякую, що ніхто не мився. Нашого повара візьміть. Як вам взагалі в цьому підрозділі? Супер. Це кращий підрозділ, який взагалі може бути. Ну, на мою думку. Ну ви тут один з наймолодших, так? Да, мабуть, да. Можливо, і взагалі в батальйоні наймолодший. Так, скільки вам років? 25. 25. Тут вам доводилося з росіянами вступати в бій? Ну, на позиціях. Так. В принципі, щоб бачив їх так вживу, то мабуть, ні. В темноті, хіба ж. Свободен. Пригрів котика. Тут же немає місця, так, на всіх? По черзі. Тут по очереди все. Как понял, прием. Тут команда идет только так. Закончишь прям пить и вышел. У вас тут є якийсь розпорядок, там підйом, наприклад, о 6 чи? Когда прилетит, тогда подъем. От у мене особливо. Ну, коли ёбнет, тогда подъем. У мене може такий бути, що в мене навіть немає відбою. Так? Да. Що ти подав? У мене сон взагалі інтересний. Я ж сижу на контролі цього всього масового мероприятия. І разом, у мене ж тут не тільки ця позиція, у мене ще 4, крім неї. Ви їздите, так, постійно? Ні. Я доїздився до того часу, поки Господь Бог мене сохранив, але не сохранив мою машину. Час, от, зеленка упала, дуже багато дронів літає. І я взагалі противник того, щоб менше машин пускати. Зараз я визначив на кожній позиції адекватних командирів, які повинні було бути раніше. І ці... Да. Один із них. Зараз командир. Калина. Калина? Да. Самий, кстати, опитний боєць. Скільки йому років? 30. Мне? 30? 16. Что? Мне? 47. 18. О, Ігор, страшний. Так. Да, ну таких людях, розумієте, йому 47, а духу у людини. Тут може бути 50-60 років чоловіку,
Ну, духу в ньому вистачить, що там. А ці командири вже формувалися фактично під час війни, так? Да, я назначав їх от їхніх морально-психологічних якостей. Іди о железяку тут з любою на якісь зберіг. Укриття, отбой. Мені операція укриття, зараз буде, може бути обстріл. А розкажіть, тут почалися обстріли, так? Так. Це близько? Те, що попадало, Так. метрів 150-200 від нас. Думаєте, Осторожно, під ноги дивіться, будь ласка. вони далі будуть зараз? Так, зараз відповідь же ж піде. Вон, це вже панам. Що робити? Все, треба мотати удочки.